протягом минулої доби, зокрема, було задіяно 75 механізмів на розчистку і обробку дорожнього покриття піщано-соляними сумішами. І працювало 184 робітники. Загалом дорожники працюють у черговому, постійно цілодобовому черговому режимі, чергують як механізми, так і люди на випадок ускладнення погодних умов для того, щоб оперативно зреагувати на погодні умови і виїхати на обробку чи розчистку. Протягом минулої доби вчора сніжило. Температура повітря коливалася через нуль, тому здійснювалася і розчистка доріг, і обробка покриття. Так от протягом минулої доби ми використали 1500 тонн піщано-соляної суміші.